цього робити не можна. Ще й розгойдується механізм. Але якщо моток йде легко, наприклад, з другої моталки, моталка зонтик ще є, чи інший моточок вже змотаний, який не береться вузликами, то можна і швидко мотати. Також буде все добре. Який красивий. Таті. Зубчик болить у таті. Треба підтримати. Таті. For you. Я і справді тут обкололася цукерками, як антидепресантами, знаєте. Не те, щоб я їх дуже багато їла, просто вони існують і надихають моє існування чимось смачним, надією на щось хороше. Якщо оточити себе якимись приємними речами, неважливо цукерки то, чи улюблена справа, чи не знаю, квитки на якусь приємну подію. Хоча до цього, мабуть, ще дуже довго. Я вже не пам'ятаю, коли я в театрі була чи десь. От, то змінюєш своє ставлення. Весь час в полі зору в тебе щось приємне. І навіть на фізичному рівні змінюється склад гормонів. От. І більше ендорфінчиків організм виробляє. Тобто треба покласти біля кожної дівчинки, біля кожного хлопчика якісь смаколики, які будуть створювати настрій. І це вплине в позитивному ключі на здоров'я. Якщо це з розумом робити. А якщо скільки бачиш цукерок, стільки з'їв, то буде з зубчиками те, що в таті. Це не годиться. Дуже короткі відрізки, скільки в мене? 12% ще. Ще можна жити. Чому я ось так прокручую, коли втрачаю нитку, втрачаю натяг? Тому що тут є малюнок, як ідуть оці ниточки, як вони накладаються. І якщо його трошечки збити, то нитка потрапить під механізм намотувальний. Тобто це не заради малюнку, а заради того, щоб
нитка не потрапила під механізм.